Сьогодні жителі села Подільське Летичівського району добились призупинення вирізання тополь, які ростуть обабіч дороги, що веде до їхнього села. Кому знадобилося різати дерева і навіщо лісосмуги вздовж доріг? Про це нині у темі дня говоримо із директором державного підприємства «Служба місцевих автодоріг» Сергієм Матусом та головою обласної організації Українського товариства охорони природи Юрієм Резніковим. Вітаю вас, панове. Добрий вечір. Доброго вечора і вам, шановні глядачі. Ми працюємо наживо. Долучайтеся до розмови і починаємо. Пане Сергію, скажіть, скільки лісосмуг вздовж доріг перебуває на балансі служби місцевих автодоріг? Так, в цьому році на баланс державного підприємства служби місцевих автодоріг передано 5087 кілометрів автомобільних доріг загального користування місцевого значення. В тому числі дороги були передані із смугами відведення автомобільних доріг, так названими лісосмугами. Це десь орієнтовно близько 2,5 тисяч гектарів цих лісосмуг. А яке значення ці лісосмуги мають от власне для доріг? Ну, саме основне і дієве значення – це снігозахист в зимовий період, ну, також і екологічне очищення повітря, також шумозахист в населених пунктах. Такі основні заходи їх мають. Пане Юрію, можливо, ви додасте для довкілля ці насадження вздовж доріг, яке мають значення? Дуже гарне значення. І дійсно, як сказав пан Сергій, це емісія парникових газів, емісія тих викидів, воно поглинає. От, шумопоглинання. Ми знаємо за різне забруднення, але є там хімічне, фізичне і так далі, але ще є шумове і електромагнітне. От шумове забруднення, ці зелені насадження також поглинають від вдоль доріг наших. Тобто вони значення мають. І крім того, це ж там рослинний тваринний світ обов'язково якби є супутствуючим, забув українське слово, супутнім в цих лісопосадках. Навіть гриби люди ходять, збирають, часом доводилось бачити. Так. А тополі вздовж дороги до Подільського, як я згадувала на початку, учора наприкінці минулого тижня їх почали вирізати, а учора їх вийшли захищати від пилок селяни. У справу втрутились відповідальні служби. Що з'ясували і до чого домовились у сюжеті моєї колеги Тетяни Ворожцової? Прошу, подивимось. І ці дерева і садили, і вілили, ходили, все робили, як має бути. А поприїжджали, вирізають. І ніхто нічого не знає. Це візитка села. Вона дуже красива. Це візитівка села. Вона дуже красива, велика. Дерева, може, і не дуже молоді, але їх можна омолоджувати, а не врізати. Ну, що з ними робити? Їх же можна омолоджувати, але не уничтожати. Житель села Подільського Летичівського району переконаний, що це не чистка лісосмуги вздовж дороги, а вирізка хорошої деревини. Це є вирізка, стояв дальномір, грузилися ці дерева. Що від нас хочете, ми заплатили гроші, це наш ліс. Ми викликали поліцію, на сьогоднішній день зібрались люди, готові перекривати дорогу. На сьогоднішній день ми порахували, приблизно 30 дерев вже вони вирізали. Він звернувся із заявою до Летичівського відділу поліції, аби переконатися у законності цих дій. Проводиться відповідна перевірка. Відповідні документи на дозвола на вирубку даної посадки в приватного підприємства, яке здійснює безпосередньо вирубку, всі в наявності, відповідають відповідним нормам чинного законодавства, будь-яких порушень законодавства відсутні, не виявлено. Дана посадка по документації перебуває на балансі в місцевої служби автомобільних доріг, яка заключила договір з фірмою на вирубку аварійних дерев на ділянці дороги до села Подільське. У службі місцевих автодоріг сказали, що різати ці тополі почали 28 липня, реагуючи на звернення Летичівської селищної ради. Селищна рада не зверталася на зрізку оцих дерев. Ці дерева ростуть в смузі відведення служби автомобільних доріг,
і дозвіл, і всі погодження на зрізку давала служба автомобільних доріг. В селищну раду ніхто не звертався за погодженням оцих дій. Летичівська селищна рада звернулася на зрізку. Дійсно, дерева не відповідають по безпеці, вони ростуть ближче, ніж дозволено згідно державних будівельних стандартів, ближче до кромки проїзної частини, тому було прийнято рішення на зрізку, так як вони і просили. Ми направили комісію нашого підприємства в числі лісника, інженера відділу якості технічного контролю. Обстежили дану ділянку, склали акт обстеження і встановили, що дійсно дерева не відповідають безпеці дорожнього руху, порушують державні стандарти України, а тому видали лісорубний квиток для зрізки даних дерев. До перевірки долучились фахівці Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області. Виявили факт вирізки дерев, де після представлення нам документів фірмою, де вказано згідно договору, де вказано, що дана вирізка здійснюється на замовлення державного підприємства Служба місцевих автодоріг і виписаний лісорубочний квиток на дану рубку. Ну, в ході обстеження ми замірили пні і в подальшому буде спрямований запит до надання Служби місцевих доріг щодо обґрунтування матеріалів доцільності проведення даної рубки. Сьогодні роботи призупинені. Про це нам повідомив директор державного підприємства Служби місцевих автодоріг Сергій Матус. Каже, до з'ясування всіх обставин цієї ситуації. Шановні глядачі, нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі. Ви можете ставити свої питання як телефоном, так і пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Пане Сергію, дерева не відповідають безпеці дорожнього руху, порушують державні стандарти України. Так ви зазначили у коментарі моїм колегам. Деталізуйте, будь ласка, чим саме вони небезпечні і які держстандарти порушують? Даним деревом вік, середній вік оцих даних дерев тополів вже 60-70 років. Дані дерева вже достигли, повністю дійшли до свого піку росту. І в даному випадку, так як є зазначений аналіз, ми викликали з державного підприємства Вінниця лісозахист, викликали лісопатолога, і він вже встановив, що коріння почало гнити, стовбур почав гнити, і тому дані дерева вже небезпечні. Буквально рік-два, і вони вже будуть небезпечні повністю для мешканців і для пішоходів, і для водіїв транспортних засобів по безпеці дорожнього руху. Ну, це основна проблема. Це основна проблема, яку потрібно нам. Ми забезпечимо відповідальність за безпеку дорожнього руху на переданих нам дорогах. Тобто, якщо вони будуть підгнивати, вони досить близько знаходяться до проїжджої частини, вони зможуть заважати рухові встановити? Вони будуть падати на проїзну частину. Вони дістануть до проїзної частини? Від вітру вони знаходяться на відстані. Якщо висота дерева 30 метрів, а відстань 5-6 метрів до проїзної частини, то ви самі можете зрозуміти, що буде, якщо вони почнуть падати. Пане Юрію, от такий вік для тополі, 50 там, чи 60-70 років, це все ж таки пік, чи це вже, ну, мені здається, що якщо це пік росту дерева, то це ще не підстава його зрізати, а чи це… Ну, тут, я скажу, тут ситуація взагалі дуже цікава. Ви знаєте, взагалі, якщо взяти в комплексі, то ці лісосмуги, вони мають охоронне значення, особливо там для річок, якщо вздовж річок, для полів, якщо вздовж полів. Але що стосується вдоль автомобільних шляхів і залізничних, там дещо інакше трошки ситуація. І я, як водій особисто, колись їхав на Одесу, я попадав в ураган, от йшов щось на смерч, як би назвати, такий, значить, не знаю знову, як воно зветься. І коли ламало дерева і кидало, от, і на силу міг увертатися, я зрозумів проблему. Я зрозумів тоді проблему далі. Я пам'ятаю, в місті Хмельницькому колись то на дитину впало, задавило, підняли шум. Чому ніхто не звертає уваги, то дерево було гниле. Я пам'ятаю, як на автомобілі також падали там. Ну, автомобіль, якщо нема жертв, це теж шкода, але були і людські травми, значить, і літальні ісходи. А сьогодні ж також Поділля центру показував після цієї стихії, яка пройшла от в місті Хмельницькому, також ті дерева поламані, все. Що ми щойно побачили? Я не був там на місці, так? Ну, оці кадри, які ми бачили, там дійсно видно, що дерева вже слабенькі. Тобто вони
навряд чи би довго там побули в мирний час. А якщо хороший ураган пройде, то вітром їх з дощом, звісно, що зламає. Але мене, скажімо, є ентузіазм в тому, що там присутня Держекоінспекція. Бо міліція сьогодні, поліцейські органи, вони мають право вносити до судового слідства і призначати експертизи, перевірки і інше, але вони не можуть, вони самі виясняють, у нас була дискусія з цими органами, слідчі пояснюють, що вони не мають досвіду в таких розслідувань, екологічних розслідувань, вони не мають досвіду, це потрібно якийсь час, поки вони накопичать досвід, інформацію і все. А Державна екологічна інспекція, там є фахівці, там це якраз уповноважений державний орган. От, я так думаю, вони розберуться, вони в них... Тобто цей коментар, який був в сюжеті екологів, для вас переконливий? Для мене якраз то переконливо, що там є екологи, державні екологи, саме Державна екологічна інспекція, тому що це єдиний орган, який має і права, і повноваження, і фахівці. Пане Сергію, почула у сюжеті, що начальник управління житлово-комунального господарства Летичівського каже, що не зверталися до служби автомобільних доріг. Пані Олен, скажу вам, сьогодні на місці був представник голова ОТГ Летичівської селищної ради, і він на місці підтвердив при всіх, що є даний лист, лист видавався його першим заступником в період його відпустки, пана Тисячного. Тому така ситуація виявилася, лист дійсно є, і він є в наявності. І на сьогодні, як ми почули, роботи призупинені до з'ясування обставин цієї ситуації. Що будете доз'ясовувати, з ким будете доз'ясовувати і доколи? Будемо все ж таки вести дискусію з громадою, пояснювати, яка ситуація. Громада чому виступила? Громада виступила із-за того, що не було погоджено, не було якоїсь дискусії з ними, зі сторони. Будемо рахувати і наша вина, з нашої сторони, можливо, і зі сторони ОТГ, що треба було людям пояснити, що дані дерева вже дійшли свого піку, що їх потрібно вирізати, вони забезпечують, вони вже зараз... будемо рахувати, вони вже не то, що шкідливі, вже, це вже небезпека зараз для водіїв, і тому потрібно, будемо з ними вести розмову, діалог, і будемо надіятися, що, можливо, ми їх переконаємо. Я хотів би добавити, сьогодні є постанова, чинна постанова Кабінету міністрів, яка регулює цей порядок, значить, є, вона називається про особливо небезпечні об'єкти і виробництво, якось так. І серед всіх небезпек починається з атомної енергетики, що дуже шкідлива, от, далі. І вирубка зелених насаджень більше, там, мені здається, чи 12, чи 16 сотих, так, вже обов'язково має бути там відповідна процедура, в тій процедурі обов'язково участь громадян. Тобто, правильно, вони, скажімо, заказчик, якщо це сьогодні от пан Сергій замовник, вони просто або не знали, або упустили цей момент, що потрібно було організувати громадське обговорення. От. Я хочу сказати, що жителі не мають впливу на цю ситуацію. Громадські обговорення, вони мають лише рекомендаційний характер. Тобто, але якщо будуть дуже важливі аргументи, от можуть жителі села якісь навести аргументи, які передбачені законодавством, і які служби не можуть обійти, вони змушені будуть їх врахувати. От така, така в нас на сьогоднішній день політика, державна екологічна політика і державна, ну, взагалі політика для участі громадян в процедурі прийняття рішення. Ну, і знову ж таки, в результаті громадських обговорень, напевно, люди можуть дійти до того, що якщо навіть дерева підходять уже для того, щоб їх зносити, то є необхідність висаджувати люди нові. Люди захочуть, докажіть, що їх потрібно. Тобто повинні якісь бути. До речі, мені здається, якщо я правильно побачила на кадрах, що з обох сторін поля. Чи в такому випадку є необхідність відновлювати насадження зелені? Як вважаєте? Ну, необхідність бажано, звісно, і необхідність така є. І я так думаю, і будуть відновлювати ці відповідні дорожні служби. От, на жаль, єдине, що не передбачено таких коштів, як на лісові господарства, щоб бюджетні державні кошти, так просто легко можна було виділити на ці роботи. Це, значить, він має власне... Це так, пане Сергію, не передбачено. Давайте я прокоментую цю ситуацію. Відновлювати є державні будівельні норми, державні стандарти, так, яких ми зобов'язані дотримуватися. Якщо смуга відведення автомобільних доріг на загальномісцевого значення 4-ї категорії 25 метрів, так,
то згідно державних будівельних норм в нас на межі ми вже не можемо садити дерева. Нам недостатньо ширини смуги відведення. Якщо вже дороги вищої категорії, третьої, другої, першої категорії, там ширини смуги відведення достатньо земельної ділянки. Це про яку категорію? Це в нас про четверту категорію йде. Четвертої категорії нам недостатньо, щоб для висадки зелених насаджень. Хоча, з другої сторони, зелені насадження використовуються, то, що я повторюся, для снігозахисту. Але сьогодні, коли будучи на Подільському Летичівському районі, в репортажі, до речі, дуже гарно видно, коли метрів 15-20 від посадки в сільгоспугіддя взагалі нічого не росте. Взагалі нічого не росте. От така ситуація. Самі господарства, сільгоспогосподарства погоджуються і просять нас допомагати. І ми навіть йдемо їм на зустріч, даємо їм погодження на підрізку 1/4 крони дерев від полів. Вони за свої кошти їх обрізають і йдемо їм такі, на такі поступки. Ми тут маємо різні відомчі інтереси. Так? Дорожня служба за те, щоб виробити, бо їм буде менше загрози. От, скажімо, екологічні організації. Але з іншого боку, від снігу не буде захищати. Так, екологічні організації зацікавлені, щоб в ті самі емісії парникових, тобто емісія – це поглинання. Поглинання оцих вихлопних газів. У нас навіть одного разу був такий проект, я тоді був депутатом обласної ради, і Кам'янець-Подільський сільгоспінститут пробував разом з поляками зробити такий проект, дослідити в нас і в Польщі. В Польщі нема вздовж доріг, ну, не знаю, на той час не було, були дороги, де не було цих лісових смуг, так? А в нас були, вони хотіли дослідити, де краще, бо мова йде про інше. Зелені насадження, вроді, поглинають викиди, але не продувають. А там, навпаки, там здуває. І хотіли, пробували, але щось в сільхозінституті не вийшло цей проєкт. В принципі, я скажу, що зелені насадження в будь-якому випадку мусять бути. Для цього має бути грамотний проєктант, який розбирається в зелених насадженнях, тому що є зелені насадження, які і ґрунт укріпляють, крім емісії. Є зелені насадження вищі, є нижчі. Тобто дуже багато різних видів є. От. І, можливо, не підходить тополя, можливо, щось інше підходить. Так? Для цього потрібно трошки розум доложити, трошки знання, і все буде нормально. Пане Сергію, а скажіть, доколи плануєте доз'ясувати оцю ситуацію по Летичівському району, по цих деревах? Надіємося, в найкоротший термін. Ми самі зацікавлені, є підрядчики, з підрядчиками заключені договори, в них прості, вони чекають. Тому будемо надіятися, що на протязі тижня це питання буде вирішено. Або продовжуємо далі роботу, або не продовжуємо. Хоча сьогодні я пообіцяв місцевим жителям, що ми оцю ділянку, яку там близько там 50 метрів, яку вирізали, що ми до кінця року, осінню ми відновимо, висадимо нові дерева. Ну, люди вже не хочуть тополя, хочуть лип. Зрозуміло. Служба місцевих автодоріг створена на початку року, досить молода. Чи маєте ви досвід вирішення подібних конфліктних ситуацій, чи взагалі вони вже виникали впродовж цього року? На жаль, ні. Це перший в нас, будемо рахувати, перший. На жаль, перший, не виникало. Перший не виникало. І, слава Богу, що не виникало. Це перший в нас, перший лісорубний квиток. І ми тільки це буквально будемо рахувати на першій роботі. І виникла в нас така ситуація. А як вважаєте, чи можна працювати на випередження у таких от конфліктних ситуаціях? Можна працювати, результат вже є. Ми бачимо, що потрібні якісь обговорення, потрібно спілкуватися з населенням, з місцевими жителями. Тому будемо практикувати такі ідеї. Зрозуміло. Власник тепличного господарства Василь Міракін поділився власним досвідом використання деревини у лісосмугах без шкоди для довкілля. Давайте послухаємо. Ми на сьогоднішній день маємо там невелику техніку, якою ми там вирізаємо смугу, але це ми робимо в рамках очистки. Ну, тобто ми очищаємо менші дерева, або ті дерева, які перешкоджають видимості, для прикладу, дороги. Ну, тобто фактично і ця деревина далі використовується як у спалюванні твердопалених котлак, зокрема і у своєму тепличному господарстві даною щепою має можливість опалювати, обігрівати теплиці. Щоб не надати шкоди і довкіллю, і відповідати всім стандартам, нормам, ну, тобто там державних служб і громади, дивчись, хто є балансоутримуючим даної деревини. Тобто, якщо це є громада, ми звертаємося до громади, громада вирішує на сесії, дає право тоді на вирізку цих дерев. Якщо це облавтодор, значить за облавтодором складається угода і вирізається.
Підприємець співпрацює з місцевими радами, службою автомобільних доріг області. Ну, він назвав облавтодором, розуміємо, що це служба автодоріг. А на балансі служби автомобільних доріг 1166 кілометрів лісосмуг. Про це нам повідомила фахівець зі зв'язків з громадськістю Наталія Колодій. А скажіть, пане Сергію, чи є подібні звернення до служби місцевих автодоріг? Ви знаєте, кажу, ми тільки розпочали роботу, таких звернень є, але це одиничні. Поки тільки тож люди... потенціал в 5 разів більший потенціал. Майже. Я думаю, що коли піднімуть ціну на газ, то що обіцяє прем'єр-міністр з осені, то я думаю, тоді буде більше звернень в рази. Ми погоджуємося, ми всіх запрошуємо підприємців, будь ласка, заходьте, ми готові з усіма співпрацювати. Тобто вам така ініціатива... Ми з задоволенням, щоб вони нам допомагали. Працювати за власні кошти, бо ми за це не платимо, за зрізку деревини, припустимо, я наведу приклад, за зрізку деревини підприємство виконує роботи, забирає цю деревину в рахунок оплати за виконані роботи, також і додатково сплачує державі кошти, які ми потім будемо використовувати на посадку нових, на омолодження нових дерев і також на заходи з безпеки дорожнього руху. Пане Юрію, можливо, ви чули, практика, про яку щойно розповів підприємець, вона популярна взагалі в нашій області? Чи це? Ну, зараз і в області, в Україні, кожен шукає можливості, і я так рахую, що любі корисні справи, вони мають право на життя. От, кожен. От. Дійсно, сьогодні пан Сергій наголошує, що молода служба, я так думаю, що сьогоднішній оцей факт вже дасть поштовх для того, щоб... Вже буде така лінія, щоб перед тим, як щось робити, 10 разів треба відмірити і тільки один раз відрізати. Тобто оцей діалог з місцевими жителями, він, напевно, вже буде надальше. Обов'язково. Так, обов'язково. От, буде триматись в полі зору. І там нічого страшного немає, тому що, я ще раз наголошую, громада не може заборонити виробничі плани, не може. Але при обговоренні можуть виникнути дуже серйозні застереження або дуже серйозні факти, про які може не знати обласне керівництво там, чи загальнодержавне. От. І саме від цього покращиться якість прийнятих рішень. Пане Сергію, ви зауважили, що на балансі служби місцевих автодоріг понад 5 тисяч кілометрів лісосмуг. Їх впорядкування ж у вашій компетенції також. Так. А чи вистачає ресурсу, щоб от тримати їх в порядку? Чи оце от варіант, ресурс, про який сказав цей підприємець? Да. Ресурсу, як завжди, не вистачає, бо основний ресурс, який в нас є, ми використовуємо на ремонти доріг. Ремонти доріг. Але, кажу, надіємося ми на наших підрядчиків, підприємців, які готові заходити і за власні кошти вирізати, ми готові навіть деревиною компенсовувати їх. Наголошую, що ще й додатково вони сплачують державі податок. Податки сплачують і додатково вони сплачують ще різницю вартості деревини та виконаних робіт. Я уточнюю, йдеться не про повністю вирізання лісосмуг, а саме про їх розчищення. Це, так? Чи є, можливо, чи є вже визначені ті, що повністю треба? Є два випадки, як можна зрізати. Є можливість вирізати до 8 см діаметрі деревину. На це не потрібно ні лісорубного квитка, не потрібно нічого сплачувати. Потрібно тільки отримати в нашого підприємства дозвіл на виконання таких робіт та ордер на право виконання робіт. І тоді вони можуть зрізати їх. Або 1/4 крони. Це йде безкоштовно. Якщо дерево вже в діаметрі більше 8 см на рівні грудей, тоді вже потрібно видавати лісорубний квиток. І вже тоді йде офіційна сплата в державу. Пане Сергію, а ваше підприємство ще не має права власності на ці лісосмуги, так? Чи будете оформлювати? Ще немає. Ми зараз якраз займаємося цим питанням. У нас вже оголошений тендер на виконання таких робіт. І плануємо за років 5, можливо 7, оформити повністю право власності. Це 7 тисяч кілометрів доріг. Вибачаюсь, 5 тисяч кілометрів доріг, нам на всі потрібно оформити право власності. За яким принципом? Це якось буде вибірково, чи всі підряд будете оформлювати? Як це буде відбувати? Будемо вибірково брати по районах. Будемо брати по 2-3 райони в рік, і я думаю, що до 7 років ми справимося. І що це дасть? От отримуєте право власності, на що це повпливає? Ми вже будемо чітко знати, де закінчується наша смуга відведення, яка ширина, бо, можливо, десь є і ширші, десь є вущі ділянки. І поле відповідальності заодно буде точно знати. Так, ми тоді вже чітко будемо з'ясуємо, вже будемо знати, яка кількість і яка смуга відведення.
У нас залишається буквально близько хвилини до завершення нашого ефірного часу. Пане Юрію, чи хочете ви ще додати щось? Я би хотів все-таки, щоб наші дороги, вони гарні, без ям, все були, ну, обов'язково були зелені. Тому що зелене, воно є зелене. Людина, коли виїжджає кудись відпочити на недільний відпочинок, вона хоче три речі, щоб неї оточувало. Це зелений ліс, вода і якісь ватра вогнища. От. І я би хотів все-таки, щоб і вздовж наших автомобільних шляхів також були зелені смуги, і вічно зелені, і зеленіли, і радували око, но не створювали нам загрози при дорожньому руху. Дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую. Ми говорили нині про лісосмуги вздовж доріг, а є ще полезахисні лісосмуги, і більшість з яких нічийні. Про це нам повідомив гендиректор об'єднання «Хмельницьк Агроліс» Іван Волєвод. Та це вже привід для іншої теми дня. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами.